Думаю, що диявол нам нашіптує постійно, за що тебе любить Бог, за що він тебе любить. Якщо ми собі це розуміємо, що Бог нас любить, то за що він тебе любить? Диявол нам показує, дивися, ти грішний, ти недосконалий, ти слабкий, ти постійно падаєш, ти не все робиш добре, ми аналізуємо своє життя, якийсь період в своєму житті останній, і дуже часто ми дивимося саме на слабкості, дивимося на гріхи, дивимося на все, що нам не вдалося, але не вміємо бачити часто те добро, яке Бог робить в нашому житті. І може бути так, що людина загружає в цій відповіді, за що мене любить Бог. І можна дійти до такої кризи духовного життя, з якої потім важко вийти. Бо за що мене любить Бог? За те, що я знову згрішив? За те, що, не знаю, мало часу мав сьогодні для Нього і не зустрівся з Ним у молитві? Знову вибрав щось інше, а не Бога? Змарнував свій час, образив когось, погане слово сказав. За що? За що Бог може мене любити, якщо я постійно падаю в різні гріхи? В першому читанні сьогодні ми чули, як Мойсей говорить до народу, але говорить слова, натхненні Богом. Він як пророк говорить до народу: «Ти народ святий у Господа, Бога твого, тебе вибрав Господь, Бог твій, щоб ти був для Нього власним народом поміж усіма народами, що на землі». І далі говорить дуже важливу річ. «Не тому, що ви численніші від інших народів, прив'язався до вас Господь і вибрав вас. Ви найменший з усіх народів, а з любові до вас. Не тому, що вас багато, не тому, що якісь добрі вчинки вмієш робити, чи робити взагалі якесь добро в житті. Не тому Бог нас любить, але тому, що Він інакше не вміє. Не вміє інакше. Він тільки вміє любити. Він не вміє ненавидіти, Він не вміє засуджувати, Він не вміє гніватися. Навіть коли ми читаємо про гнів Божий в Старому Завіті особливо, то це гнів спрямований на гріх, не на людину. Ніколи Бог на людину не гнівається, але Він засуджує гріх, Він ненавидить гріх, Він гнівається на гріх, Він Бог ревнивий, Він хоче, щоб ми були з Ним, щоб ми були Йому вірними. Тобто таким є серце Бога. Серце Бога Отця, серце Ісуса Христа, Дух Святий нам це об'являє. Серце наповнене любові. Нам навіть важко це зрозуміти, бо ми люди часто ми любимо за щось. Чому ти мене любиш? Бо це і це. За щось вміємо любити, за якісь користі, які отримуємо від інших людей, за якісь добрі вчинки, за якісь якості в іншій людині, за вигоду, яку можемо отримати, любимо. Навіть є такі випадки, коли здається так, що батьки, які не можуть не любити своїх дітей, але є випадки, що і батьки залишають своїх дітей, або покидають і так далі, або роблять якусь кривду дітям. Але Бог так не вміє. Бог не вміє. Він, це не про Нього. Він не вміє не любити. Любов – це якби це ядро, якби сутність Бога. Це про Нього. Євангелист Йоанн часто про це говорить, що Бог є любов. Бог є любов. І в Євангелії, і в своїх посланнях заохочую всіх нас, сьогодні так готуючись до урочистості Пресвятого Серця Ісуса, яку вже сьогодні ми починаємо святкувати, а особливо завтра, протягом цілого дня,
щоб вже сьогодні відкрити для себе, яким є серце Бога, яким воно є для мене. Не таким, яким воно є для іншого, як ми почуємо в проповіді, чи десь в якійсь конференції або в свідченні іншої людини, але яким воно є для мене, яким є серце Бога, яким є це серце в моєму досвіді, в досвіді мого життя, в досвіді сьогоднішнього дня, яким є серце Бога. І коли ми відкриємо любляче серце Бога для себе, тоді ми зробимо те, що робив Ісус, для котрого серце Бога є найбільшою любов'ю. Він говорить: «Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі». Тобто відповідь на любов Бога – це прославлення Бога. Ісус відповідає: «Я тебе прославляю, Отче, Господи неба і землі». І тут є та досконала молитва, коли ми прославляємо Бога за Його любов, за те, що Його серце постійно для нас відкрите. Постійно. Нема такого, що ми приходимо, стукаємо, а Бог каже: «Прийди пізніше, тепер я зайнятий». Серце завжди відкрите, завжди, без винятку, в якому є джерело сили для нас, джерело милосердя. Можемо постійно насичуватись, приходити. Тільки відкриємо для себе сьогодні. Ця урочистість, вона є для того, щоб ми для себе знову відкрили, яким є серце нашого Господа. Можливо, до цього часу воно для тебе було таким, знаю, засуджуючим, якимось, яке гнівається, бо, може, ти щось не так робиш у житті і, не знаю, може, відчуваєш якийсь гнів від Бога, але це неправда, це не про Нього. Він є той, котрий має відкрите серце для кожного, а особливо для грішника. Ми це досвідчуємо і знаходимо на сторінках Євангелія, як Ісус відкрито говорить: «Я прийшов кликати не праведних, а грішних». Тобто мене, тебе, не знаю, якщо є тут не грішні, тоді вибачайте, Ісус до вас не прийшов. А якщо грішні, тоді прийшов до вас, до мене грішного, для того, щоб привести до Отця Небесного, щоб показати нам це любляче, добре серце Ісуса, серце Бога. І воно гнівається лише на наші гріхи. А цей гнів Божий на наші гріхи – це милосердя, як на тому образі милосердного Ісуса, де з Його серця, з Його пробитого боку виходить цей струмінь, цей потік любові і милосердя, що Він готовий завжди нам пробачити, завжди терпеливо любить нас, бо він інакше не вміє. Амінь.